Ми продовжуємо аналізувати політичний тиждень та загалом підсумки року. Тепер із представником Верховної Ради, депутатом із монобільшості та політтехнологом правлячої партії Микитою Потураєвим. Пане Микито, я завжди радий вас бачити. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ну що ж, вам відповідати за те, чому став можливим вчорашній провал голосування законопроекту щодо грального бізнесу. Коли депутати повернуться до цього питання? В новому році. Безперечно, в новому році питання з порядку денного не зняте. Так само, як і питання про земельну реформу. Обидві ці реформи будуть зроблені і будуть зроблені, я думаю, що не пізніше кінця січня. А що за збій вчора був у голосуванні? Чому не підтримали одну з тих ініціатив президента, з якою він, власне, йшов на вибор? Ну, дивіться, президентська ініціатива так, але закон же писав не власноруч президент Зеленський, тому треба говорити чесно і відверто, що були у певної кількості людей, були певні питання до певних положень цього законопроекту. Він, звичайно, настільки якісно відрізнявся від того, що було, так би мовити, в першій ітерації, на першому етапі, коли ми почали тільки розглядати цю ідею. Він, зріс якісно просто дуже і дуже. Тому я особисто голосував за, розуміючи, що ці вже дрібні такі штуки можна виправити між першим і другим читанням. А тут важливо, так само, як з земельною реформою, важливо було дати чіткий політичний сигнал, що ми це робимо і, зробимо остаточно вже в наступному році. Добре, можливо, не докомунікували десь, не допереконали десь когось. Але це точно не вирок ніякий, це просто таке завдання для роботи над помилками для профільного комітету. І знову підкреслюю, що я переконаний, що вже у лютому будемо мати абсолютно легальний і цивілізований бізнес. Ну, подивимось, давайте до роботи іншого скандального комітету. Як у монобільшості оцінюють те, що можна було побачити навколо роботи аграрного комітету? Бійки, скандали, тепер... Вони завжди будуть супроводжувати роботу цього комітету? Ну, я думаю, що поки люди, які зацікавлені в тому, щоб були сірі схеми, щоб можна було наживатися на експлуатації селянства простого, поки будуть гроші і бажання дестабілізувати ситуацію в країні з цього приводу, то воно так і буде продовжуватися. Але, знову-таки, у мене для них погані новини. І колеги в комітеті, і всі ми налаштовані на те, щоб просто спокійно, виважено довести цю реформу до логічного завершення. І вона буде доведена до завершення. Хай би нам важко як не було, тому що вона робиться в інтересах 7 мільйонів простих українців, селян, які живуть за рахунок оренди, яку вони отримують гроші за землю, яка їм належить. І, звичайно, за рахунок тих фермерів, і малих, і середніх, і великих господарників, які хочуть мати цивілізований... Зрозуміло. Ну тоді спрогнозуйте, коли буде законодавчо оформлено це логічне завершення, як ви говорите. Я теж переконаний. Початок наступної сесії. Я теж переконаний. Я скажу так. Я переконаний, тому що ми всі налаштовані, до кінця січня це зробити. Зрозуміло. Пане Микито, ми продовжимо з вами розмову буквально за хвилину. Ми продовжуємо розмову з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу» та політтехнологом правлячої партії. Пане Микито, цього тижня було дуже багато критики щодо цього закону про скасування депутатської недоторканності. Представники меншості у парламенті говорять, що це не остаточна відміна депутатської недоторканності, а відбулася дещо підміна понять. Що ви можете, як це можете прокоментувати? Та чи підпише президент цей закон, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що якщо у президента не буде зауважень, то він його підпише. Закон абсолютно зважений, закон точно залишає лише так званий індемнітет, тобто недоторканність за політичну діяльність, тобто за висловлювання, за політичну позицію, але не дозволяє розпускати кулаки, до речі, на засіданнях комітету. Це не та недоторканність. Такої теж вже немає. А що стосується там комерційної, корупційної, тим більше, звичайно, цього всього немає. Тому я думаю, що президента є всі підстави підписати. Але цей закон міг бути кращим? Далі, я не думаю, що він мав бути ще суворіший. Я не думаю, тому що дійсно тоді створювалося, ми же коли вносили його, ми ж отримали від тих самих фракцій критику, що ми створюємо поліцейську державу, що всіх зараз-завтра заметуть,
Значить, а ви що не знаєте, як у нас працюють суди? Ну, хто їх реформував? Ми, звичайно, знаємо. А ви що не знаєте, як у нас працюють правоохоронні органи? Ну, хто їх формував? Ми ж це знаємо, ті самі фракції в минулій раді. І типу, значить, всі будуть під загрозою. То ми дійсно пішли, з ними пішли на певні абсолютно зважені компроміси. Значить, він дійсно не такий, знаєте, не драконівський, але він жорсткий. Він жорсткий. Я точно, абсолютно, ну, знаю, про що я кажу. І я б не радив би нікому зараз от з таким законом бавитися в якісь там корупційно, такі, знаєте, ділові, схемні штуки в парламенті. Ви як людина, що створювала фактично цю монобільшість і починали вчити цих депутатів, які потім увійшли у монобільшість, наскільки ви задоволені, ну, давайте підіймемо такий підсумок першої сесії нової Верховної Ради, наскільки ви задоволені відчасті своїм дітищем, так? Чи гарно спрацювала монобільшість, тільки від вас? Я вам можу сказати так, тут же як про дитину. Я дуже щасливий, що вона народилася, ця дитина, і зростає. Але, звичайно, я не завжди задоволений тим, як вона себе поводить. Ну, знаєте, вона іноді там, значить, скиглить. Іноді свариться, іноді б'ється, іноді скандалить. Да. Про підгузки вже, по-моєму, чого взагалі, правильно? Ну, вона ж маленька ще дитинка. Але я щасливий, що вона є. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу», відповідав на мої питання.